Чергова партія гуманітарної допомоги від міжнародних партнерів. Міністерство охорони здоров'я отримало партію швидких зі Швейцарії. Ці машини рятуватимуть хворих і поранених у глибинці, зокрема у прифронтових містах та селах. Ці карети швидкої здатні вибратися навіть із глибоких ям, долати болота. І їде вона добре, сніг пробували, їде. Будемо користуватися, будемо робити. А головне, таких машин завжди не вистачає там, де майже нема доріг чи постійні обстріли. Є місця, де просто наш звичайний санітарний транспорт не може проїхати. А такі повноприводні автомобілі дозволять нам транспортувати під час негоди вагітних жінок. Кожну машину укомплектовано необхідним медобладнанням. Цей автомобіль оснащений ношами, автоматичним дефібрилятором, відсмоктувачем. Тут є 2 кисневих балони. Тобто все, що необхідно для того, щоб транспортувати людей. 2 позашляховика і 5 реанімобілів Міністерство охорони здоров'я передала Швейцарська агенція розвитку та співробітництва. Передача 7 карет швидкої допомоги – це лише невеликий приклад того, що ми робимо для підтримки України. Дякую вам за те, що рятуєте людей і працюєте у важких умовах. Автомобілі швидкої допомоги отримають медичні заклади Чернігівської, Запорізької, Миколаївської, Одеської областей. Вже сьогодні одна з машин поїде до прифронтового міста Вовчанськ на Харківщині, яке російські окупанти обстрілюють щодня. По погоді, по умовам, по таким, що з їхньої сторони, ми ж не знаємо, коли це все буде, ми вже чуємо, як воно є. Коли ми говоримо про автомобілі швидкої допомоги, то ми розуміємо, що частина з автомобілів на сьогодні або пошкоджена, або зруйнована, або викрадена, в тому числі окупантом. Якщо говорити про цифру, то це біля 500 автомобілів швидкої допомоги загалом, які вже є непридатні для використання. Відповідно, ми розуміємо, що поповнюючи автопарк, в тому числі і гуманітарною допомогою, таким чином ми даємо можливість і медичним працівникам, виїжджати на порятунок. Цьогоріч Швейцарія вже передала Україні 25 автомобілів швидкої. Представники цієї держави обіцяють, їхня гуманітарна місія в Україні триватиме і надалі. Михайло Манилюк, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.